Слава Ісу Христу! Приїхала до нас така кобила з села Жукотин. Знову Харі працює. Кобила з лошадком. Кобила з села Жукотин. Це біля Коршева. Хто знає, Івано-Франківська область. Кобила від Івана, лісника. Можливо, хтось Івана знає. Іван має багато коней. Має там коні на продажу. Ми покажемо. Я буду у Івана. Покажемо. Кобилі десь 9-10 років, Іван казав. Має такого колобочка під собою. Коник, коник дуже цікавий. Такий, ну такий грубонький лошак, що я вам не можу передати. Маленький. 3 тижні, Іван зразу 9 днів не парував. Кобила розпалилася. Іван подзвонив. Я приїхав. І забрав. Такого має хлопчика маленького. Такий дуже, дуже цікавий лошак. Такий грубонький, як колобок. Аж не можу вам передати, яку він має красу. Дійсно, ну такий, на ногах невисокий, але такий грубий колобочок, що фест. Така кобила. Кобила середня, але файний має зад. Довжину має, файну шию. Довга кобила. Така нога піднев. Що маленький. Нога піднев така непогана. Ну, проти наших коней могла така би бути кобила. Нема, що це його. Іван має дві. Цю покриємо, відвеземо і звідти маю забрати другу. Якщо сі розпалить, то буду забирати другу. А як ні, то можливо пізніше. Але у загальному Іван має дві кобилі з лошатами. Якраз так, що ця мала би відгуляти, а та мала би сі розпалити. І каже Іван, цю забирай, привезеш цю. Тоді будемо бачити, як та себе показує. Можливо, таке, що і ту заберу. Має там шпачку з лошам. Але у загальному процесі все будемо бачити. Так що зараз йдемо крити. Йдемо зараз її крити. І відганяємо на пашу. Сьогодні неділя у нас. Вона побуде декілька днів, так як кожна. А там уже подивимося, скільки часу вона буде з жеребцем. Така кобила з села Жукотин. Сезон продовжується повним ходом. Харі працює без вихідних. Вихідних немає. Але то таке. Ми всі, хто має коні, всі працюємо без вихідних. Нема ні неділі, ні свята, ні зимою, ні літом. Бо треба пообходити, обійти, напоїти. І так далі, почистити і так далі. Чи літо, чи зима. Ще літом легше, бо коні у пастуху. Ну, хто має пастух, а хто не має, то мусить піти два рази на день, перебити, напоїти. А так, хто має пастух, то набагато облегшує працю біля коней. А ще як є доступ до води, то взагалі. Так як у мене є два пастухи, дві території закладених, що є доступ до води, а дві є таких, що треба качати воду. Але раз на день їду, чи я, чи хлопці накачали, і їм на сутку стає, там мають такі бачки великі. І такі справи. Леса. Леська, точніше. Ні, Леса. Вийшов жеребець.
О, малий гоу. Трохи спотів, бо він на стайні. Почав трошки поправлятися. О, малий. Почав вже трошки відходити, бо трошки був підсів в один момент нам. Але нічого. Це діло поправиме. Отакі справи. Такий жеребець. Красун. Добре, підводи його до неї. Все, Харі зробив свою роботу. Кобилу покрив. Він це діло творить махово. Він довго з цим не грається. Прр. Харі, стань. Такий жеребець. І така кобила Леса відвідала Харі з таким малим красунчиком. Ну, вона не відвідала, вона сьогодні приїхала і ще декілька днів буде знаходитись. Гарну має шию. Така шия. Це я загнена. Він такий хлопець малий. Кобилу не припутували. Стояла атака, далі будемо бачити. Прр, Харі. Такий жеребець. Вже трошки розведемо гарних коней. Маємо трохи жеребців різних, різної форми, різної породи. І гарні кобили, і відповідно буде гарне потомство. Такі у нас справи. Так, особо багато нема що розказувати. Жеребця ви всі бачили, знаєте, хто бачив уживу, хто по відео. Комусь подобається, комусь не подобається, то таке на смак. Як кажуть, усім не можеш, ну, на смак, усі не мають одного смаку. Комусь подобається, комусь не подобається, то по-різному. Отакі у нас справи. Головне, що працюємо над потомством і стремимося щось розвинути гарного. Потомства гарних коней у нас, в наших краях, в нашій місцевості. Головне бажання. Дій, красунчик малий. Я кажу, нагадую, що кобила з села Жукотин. Від Івана Лісника. Іван займається і фермерством, і на роботі державні, і коні тримає, Іван має багато коней. Я кажу, я привезу цю, мабуть, що буду другу забирати, але там вже подивимося, якщо кобила палиться, то приїде ще й наступна. Там ще мають другі жеребиці кобили, ну я вам то пізніше покажу, які Івана є коні, що куди. Там і на продажу Іван казав, що є.
І на продажу є коні. Отакі. Такі дівчата приїзді до Харі. Нагадую, жеребець. Жеребець до Злучки. Кого буде цікавити, номер буде закріплений в коментарях. Жеребець запряжний, робочий. Розумний. Запрягається і у пару, і сам. Проблем з поведінкою і з характером у нього нема. Так що, хто має бажання крити кобили таким жеребцем, будете звертатися по номеру телефону, будемо домовлятися. Так що, дякую всім за увагу. Не забувайте підписуватись на канал, кладіть лайки, коментуйте. Всім до побачення.